Глядячи на хрест, будем пам'ятати, що на їм Христос об'явив нам свою найвищейшу любов до Костьова. Прославляючи хрест, будем пам'ятати про Христа, який про свою кров пролиту на їм знищив всілякі поділи, що існують поміж людьми, із різних народів учинив один Божий народ. Отдаючи пошану крижу, подумаем про самих себе, що як учні Христа, ми покликані до несения нашего штодзённого крижа і до наследования Пана. Вялікай задуме будзем удзельнічаць у гэтым абрадзе, пастараемся яшчэ глыбей занурыцца ў таямніцу крыжа і дасведчыць яго збаўчую моц. Молімся. Дайшлі да нябеснай мэты, раз Христа, Пана нашага. Благословляем Тебе, Боже, святый Ойче, бо коли чоловік перскайське древа заслужив вічну згубу у своїй неспостигальній любові, ти през древа крижа дарив його збавлення. Jesús святар, наставник і король. Коли надійшла година його Пасхи, добровольно взошов на древо крижа і учинив його троном у своїй милосердності, окритий пурпуром у власної криві, усіх притягнув до себе. Распростерши руки на крижі Тобі, Ойче, і він принес в ахвяру своє життя і надав збавчу моц сакраментам нового заповедта. Своей смертью засведчил об тым, что обвещал словами, коли пшеничное зерне помирает, то приносит богатый плен. Тому просим Тебе, Боже, нехай смерти крыжовой, дай своим слугам ласку, послухняности и терпимости. Раскрыть свой выбор нас, Пане. Христе, услышанный Богом, Ты отримав ім'я, Всемогутний Боже, Твой Сын, послушный Твоей воле, принял смерть за прибытие избавления всех. Вітання до найсвятейшого серця Пана Єзуса. Кир'є Лейсон. Христе, почуй нас. Ойче з неба Божа. Єзуса, Сина Отца Предвечного. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, во лоні Деви Маті, Духом Святим створене. Змилуйся над нами. Серце Єзуса со Словом Божим істотно з'єднане. Змилуйся над нами. Серце Єзуса безмежне величі. Змилуйся над нами. Серце Єзуса святиня Бога. Змилуйся над нами. Змилуйся над Серце нами. Єзуса вподобання Отця Небесного. Змилуйся над Серце нами. Єзуса, з повноти якого ми всі отримали. Змилуйся над Серце нами. Єзуса прага Змилуйся над Серце нами. Єзуса терпливе і велике милосердя. Ти береш на себе грехи світу. Даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Вислухай нас, Баранку Пане. Божий, який береш на себе грехи світу. Змилуйся над Єзу нами. тихий, покорний серце. В нашому сакраменті тіла і крові нашого збавця Єсуса Христа. Нехай Христос, Пан, який застався з нами у Евхаристії, проникає наше серце, узбагачає нас і благословляє у кожну хвилину. Эту найсвятейшу ахвяру справою за всіх жихаров вёски Дермуни, за всіх, хто живе, за вас, присутних на святої мши, за ваші ще, Богу Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem, myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwie za mnie do Pana Boga naszego. Miłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się, Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Дай нам А покольки ён быў святаром найвышэйшага Бога, благословил Авраама, кажучы: «Нехай будзе благословленный Авраам Богом найвышэйшым, стварителем неба і зямлі. Нехай будзе благословлены найвышэйшы Бог, які аддаў у твае рукі ворагаў тваіх.
Авраам дав йому 10-ту частку з усього. Це Слово Боже. Дякуємо, пане. Ти святар навіки на узор Мельхізедека. Ти святар навіки на взор Мельхізедека. Ти святар навіки на узор Мельхізедека. Ти святар навіки на узор Мельхізедека. Хвал Твоей, с Тобою панование в день Твою моцы в бляску святости, злоне перед святанием народил Тебе. Ты святар навеки, на узор Мельхизедек. Аллилуйя, Аллилуйя. Я хлеб живий, який зійшов з неба, каже Пан. Коли хто буде їсти хліб гэты, буде жить вечно. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Марка. Слава Тобі, Пане. Молитвы и просьбы. Молимся за Христовый костел, как Евхаристии, чтобы он черпал силы для духовного отречения. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за біскупів і пресбітерів, з рук яких ми отримуємо святую комунію, щоб Христос неспинно умацовував їх своєю ласкою. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за дітей, які у гэтым годзе прынялі першую святую комунію, каб яны імкнуліся жыць у ласцы душой сваёй жыццё. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Вас, тут присутних, тих, хто навідує ваші хатки, за ваших дітей, ваших онуків, правнуків, родних і близьких, за всіх, хто причинився, каб гэты крыж паўстаў, хто руками своими узносив його, особливо пан Леонід і всіх, хто йому допомагав, каб кожний атрымаў тую найвищу узнагароду, якою ми, люди, тут на землі потребуємо, особливо після і у вечності. Нехай Бог вислухає ваші інтенції і спошле вам ласки з неба, усім жихарам вёс і дерьму. А вашим родним і померлим, яких оплакиваете, не раз успоминаете, бо їх нема серед нас, каб яны тешилися Божим Христовим володарством. Тебе просим. Вислухай нас. Милование, чекам на Тве змилование, Тури подо солоном хлеба, Тури подо солоном хлеба, правдивый Бог есть с неба, правдивый Бог есть с неба. Ты послышал своего имени, отдаться на пожиток наших целого костела. Пане наш Боже, удел своєму костюлові дару вірності і покою, і реміснично виражаю зложені дари, через Хриstusa, Пана нашого. Амен. Богу нашему, Годне то и справедливо. за правды годны, то и справедливо, слушны и избавенны, абыśmy zawsze wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Дух, аби ставище для нас тялом і кров'ю нашого Пана Єсуса Христуса.
On wtedy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie, jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, które za was i za wielu będzie wydane na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, świętym Józefem, jej ulubieńcem, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobnie Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Winowajcą i nie łudź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, zła wszelkiego i oddasz nasze czasy pokojne. Pomóż nas swoim miłosierdziem. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Przekażcie sobie znak pokoju. pokój nam wszystkim. Baranku Boży, który gładzi grzechy świata, miłosierny. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godna, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz Ty, bądźże pozdrowiona, Hostia żywa. Ciało Chrystusa. Amen. My na zawsze, Na zawsze, na zawsze, w sercu mym. Na zawsze, na zawsze, na zawsze, w sercu mym. Modlimy się, Ty, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Niech będą Pomieniani, świeć nam słońce Twej miłości, na wiek wieków i wieczności. Dzień